Усім доброго дня, доброго здоров'я. Це відео було перекладене на нашу рідну українську мову. Це відео буде цікаве тим, хто ніколи в своєму житті не робив літню окольоровку дерев. Самі кращі сроки робити літню окольоровку – це з 20 липня по 20 серпня. На цій ділянці було посаджено 80 підщеп дикої антонівки в 2021 році весною. Отак виглядають ці молоді підщепи. Є підщепи більш товсті, є підщепи більш маленькі, тоненькі. Ось я показую. Більш товсті, є такі не дуже. Оце товста, це така не дуже товста, тоненькі. Робив сьогодні влагозарядку краплинним зрошенням. Капав каплею 5 годин для того, щоб добре відділялась кора на дереві, щоб була гарна приживаємість нашої окольоровки. Так само треба взяти черенки теж перед окольоровкою, поставити їх в воду на 3-4-5 годин. Це теж дуже добре буде для того, щоб відділялась кора на живцях. Що нам знадобиться для того, щоб робити літню окольоровку? Живець, підщепа, обов'язково гострий ніж, щоб він брив волосся, окольоровочна плівка, можна брати таку, як в мене, а можна просто нарізати з обичної теплічної плівки. Так, беремо живець, вибираємо бруньку і акуратно зрізаємо. Обережно зрізали, витягаємо з неї залишок деревини. Можна і не витягати, я коли як роблю, дуже значення немає. Зарізаємось, робимо зріз і вставляємо нашу бруньку в підщепу. Тепер все це добре треба швидко обмотати плівкою. Ось так. Там, де черешок, треба залишити. Зараз покажу як. Щоб не запріла сама брунічка. Ось отак. Обережно обматуємо все. Добре затягуємо. Цю плівку потім можна буде зняти десь через 2-3 тижні. Коли відпаде черешок, це перший признак, що наша окольоровка вдало прижилася. Так, треба ще поцепити бірку, якого сорта ми щепили. Бо без сорту, без назви сорту, сорт нікому не потрібен. Це ми щепили топаз. Давайте зараз на іншому прикладі побачимо, як я буду робити окольоровку ще раз. Так, є в нас підщепа, беремо черенок, я його заздалегідь поставив воду на 5 годин, щоб він напитав влаги. Це обов'язково, щоб добре відділялась кора. Зараз беремо, зрізаємо обережно бруньку. Так, видаляємо залишок деревини, але це не обов'язково. Багато разів робив і не віддаляючи деревину, то теж все гарно приймалося. Ну, багато хто робить так, то і я показую так. Зараз зарізаємось, убираємо кору, вставляємо бруньку в підщепу. Ось так. Думаю, видно, як вона лягла. І зараз все добре обмотуємо плівкою. Плівку, кажу, можна купити спеціальну, а можна взяти, просто нарізати з плівки, ту, яку продають на теплицю. І теж зробити окольоровку. Теж все нормально приживається. То буде більш дешевший варіант, ніж оцей, що я показую. Хто хоче зробити собі там 5-6 окольоровок, то не обов'язково купляти цю дорогу плівку.
Якщо я роблю багато, то мені зручніше купити вже нарізану, не бавитися і зробити от так, як я показую. Ось так добре замотуємо, щоб наша брунька добре прилягла в чепі. І все, окольоровка готова. Ой. Ось отак будемо проходити і робити всі інші прищепи. Зараз ще покажу більш товсту. Це середні десь підчепи були. Зараз покажу. Так, давайте зараз зробимо окольоровку на більш товсті підчепі. Беремо, як завжди, черенок, живець. Зараз більш детальніше покажу, як зрізається обережно брунька. Ось так це робиться. Остаток деревини убирати я оцей не буду, бо можна робити і з нею, і без неї. Особливо немає ніякої різниці. Бистренько вставляємо. Вставляємо під одну сторону, ось як можемо бачити, щоб наші камінні слоя всі торкалися друг до друга. І тепер все обмотуємо. Так робиться на більш товстій підчепі окольоровка. Не посередині вічко кладеться, а збоку, по краю. Заматуємо. Однієї ленти не вистачає, бо підчепа товста. Беремо ще одну. Краще робити це в безвітряну погоду, ввечері або зранку. Тоді це дуже непогано впливає на нашу приживаємость. Так, ну а зараз будемо дороблювати всі інші підчепи, окулірувати. І вже в слідчому році я покажу, що ми будемо робити, покажу результат моєї роботи. Ми весною зріжемо над брунькою, і вже з цієї бруньки піде те, що ми в цьому році привили. Не примикайтесь, буде цікаво. Сьогодні у нас 20 березня. Проводжу обрізку окулянтів. Була посаджена підчепа дика Антонівка. Проводив окуліровку в серпні місяці. Зараз покажу. Що з цього вийшло? Зараз побачимо, як перенесла зиму брунька. Ось я робив окуліровку. Зараз зріжемо, бачимо, що древесина і сама брунька зелена. Ось о. Зараз підчепа дуже товста. Будемо зрізати все пилкою. От так ось. Тепер беремо замазку Богасад. І гарно все замазуємо. Ця замазка дуже гарно працює. Заживляє рани. Знімаємо бірку, бо без бірки сорт нікому не потрібен. Це дуже важливо. Соблюдати сортність. Я і в журналі записую, де що посаджено, у мене є журнал. І так же само цепляю бірки. Це у нас Прістін. Так, ідемо зараз до іншого дерева. Так. Ось все. Так, робимо те саме. Дивимось. А брунька зелена, древесина зелена. Гарно перезимувала. Тепер беремо і все це спилюваємо. Так. Теж беремо, все гарно замазуємо. Ну і тепер вам покажу, як з цієї бруньки почне рости пагін і що з цього вийде. Не перемикайтесь. Буде цікаво. Сьогодні в нас 15 травня 2022 року. Починають прокидатися бруньки.
починає відростати пагін. Це в нас яблунька була прищеплена Байса Маріса. У неї такі красненькі листочки. Йдемо далі, побачимо. Теж з бруночки пішла рости гілочка. Це в нас сорт Pink Pearl. Так виглядає. Тут ще маленька. Починає тільки-тільки відбивати. На підщепах, які на М9 і на 106 в мене саджанці, вони почали намного раніше йти в ріст. На дичці чомусь воно довше прокидається. Ось, починає відростати. Дещо сплять. Зараз покажу ось пагінок. Вже добрий. Оце до осені вимахає десь до 2 метрів. Повинна вимахати. Побачимо, як воно буде. Ось отут спить ще брунька. Тут же отакий пагінець. Так, ну, в принципі, картина доволі непогана. Весна холодна була, можливо, із-за цього воно так довгенько прокидалось. Ну, добре, що ось пагінець теж добренький. Ну, побачимо, я зніму потім через 2-3 тижні, як вони будуть рости в мене. Побачимо. Так все поки мене встраює. Все добренько. Ось такі. От висять бірки. Це у нас Millennium Gold. Отут, якщо виростає десь з підчепи, треба виривати дичок. Так, ну що, потім ми побачимо, як все воно буде. Не перемикайтесь. У нас 14 липня 2022 року. Ось ми такий результат маємо. На цей час отакі саджанці вимахали на дичці. До осені, вважаю, будуть вище мене. Уже з розгалуженням є. Добре, файно ростуть. Тут між ними посадив дуже солодку кукурузу. В слідуючому році покажу, який сорт. Покажу від того, як я сіяв, і до збору врожаю. Є отакі невеличкі саджанці. Ну, а в принципі, ось. Ось це. Отаке я отримав. Це взагалі розгалужений дуже добре. Ось тут нічого не прийнялося. Гарні, це вже з мене ростом вимахав. Ну ось, пішли вони, пішли. Ось отак. Це там, де я робив в тому році окольоровку. Той рядок, ой, ось рядок. Зараз пролізу. Ось отак виглядають. Ось. Отакі саджанці. Так що нема нічого складного. Робіть окольоровку літню, вона мені сама проста, нічого заумного нема. Так що, скажу так, якщо нічого не робити, нічого не вийде. Ось, це не хоче рости. Ось, вона якась дохла, я навіть відламав. Ось це викарчовуватися буде і саджатися. Там он я робив саджанці собі. Ось так виглядають. Буду досаджувати, де що не прийнялось. І ще там на другому участку треба досадити. Трохи огороду, бо війна. Раніше не сажали. Я тут зробив ділянку для саду, але жінкові вирішили в цьому році посадити і перець, і помідори. І все потихеньку, і картоху, бо вважаю, що хрен що купиш цими блядь, російськими орками. Ось помидорки трохи є, бараболя, картопля, ну коротше, перчик, капусточка. Ну, зараз не за це, зараз за те, що ми робили окольоровку. Це ось наші саджанці. Проляв дуже великий дощ, забило все нафіг. Бачу, буде куча бур'яну. Ну нічого, будемо поратись, що робити.
Кому сподобалось моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, будемо знімати новенькі відео. Всім пока-пока, до нових зустрічей.